Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Мирослав Логійко пише наступне: отже, я впевнений, що Зеленського США не чіпають поки що тільки тому, що потрібна легітимна влада в Україні і світова підтримка. Єрмака також поки що офіційно звуз Блінка Блінкена і Байдена не чіпають, поки що це контрпродуктивно. Але як тільки ситуація на фронті покращиться і прийде час виборів, то США викотять компромати вже не через Конгрес Women's Parts, а вже через ЗМІ, і згадають вони і вагнерівців і призначення зрадників типу Баканова, і зданий Путіну південь України, і саботаж підготовки України до вторгнення. І більше одно... 1 мільярда гривень грошей Приватбанку, які Коломойський вивів на офшорний рахунок Зеленського. Саме тому Зеленський узурпує медіапростір, щоб кожен компромат на нього не проскочив із США до його пропагандою обробленого електорату і почнуть США з Єрмака. Я порадив Ярмаку не будувати плани на швидке закінчення війни. як він це нещодавно заявив. А навпаки, потягнути війну якомога довше. Бо чим довше буде війна, тим довше Єрмак і Зеленський будуть при владі і не потраплять під ремінь США. І санкції найсильніші почнуть Росію добивати, і нашим військовим буде більш. Спокійно планувати військові операції з меншими втратами серед військових і мирного населення на Єрмака санкції не накладені тільки тому, що він поки що працює в офісі президента. Але Єрмаку, ні Борис Джонсон, ні інші поважні світові політики, які прибували в Київ, навіть руку не тисли. Світу зараз не вигідно щось погане говорити про Зеленського, тому всі мовчать і терплять в той же час. Як грім серед ясного неба в російських засобах масової інформації з'явилася заява загальноросійського офіцерського зібрання, ветеранів військової служби Росії, яку оприлюднив колишній високопосадовець ФСБ генерал-полковник Савастіанов. Він публічно виступив проти Путіна й війни з Україною з вимогою відставки Путіна. Тут треба особливо підкреслити, що це не його особиста заява, а заяви Ради цієї загальноросійської організації, яка об'єднує у своїх лавах ветеранів військової служби Росії. Заява співпадає зі словами генерала Івашова. Генерал зазначає. Що з Україною весь світ і це правильно, адже вони борються проти агресора. І якщо в Росіян ще був шанс якось все зупинити, то після терористичного підриву не тільки Україна, але й союзники РФ відвернуться від РФ. Генерал підкреслив, що окупанти діють як терористи в той час, як заложний зсу роблять свою справу і наносять удари виключно по військовим цілям. Це сильний та справедливий противник, який не проявляв жодної агресії, поки нога солдата не стала на його землю. Підсумку генерал зазначив, що Україна обов'язково переможе. В Росію чекають важкі часи за помилки. Диктатора будуть розплачуватись ще не одне століття. В той же час російський пілот, полковник Андрій Друскін звернувся до пілотів вбивць Києва та Дніпра. Він також входить до офіцерського зібрання. Ну що, не шановані мною колеги? Я зміг виїхати за кордон із сім'єю. Півтори роки тому я відмовився бомбити Україну. На мене почали тиснути, переслідувати, незважаючи на все. Я не виконав злочинний наказ і зміг таки вивести родину та покинути країну сам. Я в одній з країн Європи в безпеці можу покритикувати. Вискотви випалачі ви, ви, ви вбивці, ви воюєте проти мирного населення і тікаєте, коли бачите українських пілотів в небі. Ви ганьба військової справи, ви прекрасно знаєте, куди цілите, куди б'єте. Я бажаю пану заложному, армії та українському народу перемогти вас в чесному бою. А білгородцям, які виступали за підтримку війни, ви хотіли війни, от вона до вас і прийшла. Ну як уже не смішно, в Харкові вже півтори роки так. А все через ваших чоловіків і синів, пілотів, танкістів, піхоти. Вони принесли смерть в чужу країну, смерть повернулась назад. Ще раз востаннє звертаюся до пілотів. Отів, знаю, що серед вас багато таких, які цілять мимо під час бойових вильотів. Бажаю вам продовжувати робити так і надалі. Відстрілюйте в лісках, мажте, не виконуйте завдання. Якщо не маєте сили волі, написати рапорт, але не вбивайте, вам воздасться перемога за Україною. Це зрозуміло уже всім. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.